Тема ІПСО в Україні – це як секс у підлітковому віці. Усі твої друзі про це говорять, але ніхто не може пояснити, що це точно таке. Але в нашій історії ІПСО існує вже давно. Всім відомий мультфільм цілком міг би мати епізод, як козаки інформаційно-психологічні операції проводили. Навіть більше – із самим Богданом Хмельницьким у головній ролі. Але про це трохи згодом. Російські ДРГ у вашому місті, мітки на дахах, інсайди від кума СБУшника вашої знайомої і навіть коронавірус у Нових Санжарах. Чи були це ІПСО? І чи вони спрацювали? Щоб нам не завезли сюди заражених людей з коронавірусом. Ви ще пам'ятаєте, що таке коронавірус? Мене звати Ярема Дух, і у цьому відео я розповім, як виглядає те саме ІПСО, про яке всі говорять. А також розкажу про історичні операції, які проводили як давно, так і не дуже. А ще ви дізнаєтеся, як і на що або на кого вони повпливали. ІПСО розшифровується як інформаційно-психологічна операція, але це поняття має і інші назви – спецпропаганда чи, наприклад, психологічна війна. Це більш застарілі радянські терміни, які стали популярні в Україні після початку російської агресії у 2014 році, а згодом і під час повномасштабного вторгнення. У західній, зокрема американській традиції, використовується термін «психологічні операції» та абревіатура PSYOP. Також це може називатися «Influence Operation» або «Операція впливу». Невеличке визначення, як у школі в підручнику. Такі операції – це комплекс заходів, які можуть змінити поведінку ворога, змусити його ухвалити шкідливі йому ж рішення, вплинути на цивільне населення чи посіяти хаос. Такі операції часто починають з поширення фейків, чуток чи пліток в інтернеті. Або навіть із правдивої інформації, розбавленої брехнею чи викривленим контекстом. Але ще треба пам'ятати, що фейки, також дезінформація чи пропаганда самі по собі ще не є ІПСО. Вони зазвичай є частиною такої операції. Щоб операція досягла мети, вона базується на реальних проблемах, просто викручених у потрібний для ворога бік. Спочатку потрібну інформацію можуть розповсюджувати боти, але головна мета – це підключити до операції звичайних, реальних людей, як от ми з вами, які несвідомо стануть учасниками і будуть поширювати цю інформацію кудись далі. Пам'ятаєте історії про чай з наркотиками на Майдані? Чи оці так звані наколоті апельсини? І хочу вам сказати, що ці апельсинки непрості. Ці апельсинки наколоті. Ну, не те, щоб можна було порівнювати Людмилу Янукович із ботом, який поширює російські фейки десь в мережі. Чи можна? Ну, або з останніх новин. Хоча я гадаю, що поки знімалося і монтувалося відео, то з'явилися вже якісь нові ворожі кампанії. Зрештою, за кожної нагоди я намагаюся не повторювати навіть для жарту чи спростування якісь нові російські інформаційні операції. Бо часом може бути так, що про їхню брехню ви дізналися вже завдяки спростуванням. Не хотілося би так підставлятися. Ну і тим більше допомагати їм. Тому краще обговорити вже майже класичну ворожу ІПСО про електроенергію, котру вимикають українцям, щоб увімкнути десь в Європейському Союзі. Бо ж якщо ти погано вчився в школі, то тебе легко переконати, що електрику можна легко, швидко і в будь-який момент переміщати по цілому світу. Ну як інтернет. Інтернет же ж. Теж по дротам. Тема електрики для ворожих операцій вибрана із чітким розрахунком. Варто пам'ятати, що терор сам по собі також є елементом психологічних операцій. І російський терор направлений на формування потрібного їм запиту на так звану «мир за будь-яку ціну» чи «швидше б усе це завершилося». Кінець цитати. Росіяни чудово розуміють, що їхні удари по нашій енергетиці б'ють не лише по економіці, але й по емоційно-психологічному стану людей. Тобто нас із вами. Ви ж, зрештою, самі прекрасно знаєте, як впливають на ваш настрій блекаути, руйнування планів через вимкнення світла, збитки для вашого бізнесу, ну і все таке. Та й підніматися на 10-й поверх пішки у 30-градусну спеку, м'яко кажучи, не додає бадьорості. І якщо на ситуацію ніяк не вплинути, то хочеться хоча б вилити на когось усі накопичені негативні емоції. А тут ти зовсім не випадково бачиш в інтернеті новину від анонімного чи навіть названого джерела про те, що знайшли винного у твоїх бідах. Так, це росіяни у всьому винні, скажуть уважні глядачі мого каналу. Але в цій новині написано буде інакше. Звісно, що теж не випадково. Насправді руйнування не значні, це просто влада хоче підвищити тарифи.
У Збройних силах різних країн є цілі окремі підрозділи, котрі і займаються інформаційно-психологічними операціями. В Україні за цей напрям відповідають сили спеціальних операцій ЗСУ – 72-й центр. У Штатах це 4-й і 8-й PSYOP Groups у складі армії. Також цим займаються підрозділи інших розвідок і спецслужб. Якщо що, то цю інформацію я взяв у відкритому доступі. Жодних таємниць тут не розкрито. Давайте для прикладу розглянемо кілька вдалих інформаційно-психологічних операцій із різних часів і різних країн. Ну, але почнемо із рідненької України і 22-го року. Одна з відносно недавніх успішних історій – це міф про мітки, які наводять російські ракети. Ви повинні пам'ятати, як люди по всій країні в перші дні вторгнення почали знаходити хрестики, нулики, стрілочки та інші фігури на дахах, дорогах, будівлях. Та що тут казати, якщо навіть влада закликала бути уважними і по можливості їх прибирати? Ось як приклад пост від КМДА про це від 25 лютого, котрий зібрав непогані 1200 поширень. На жаль, ця ворожа операція спрацювала. Ми впадали в паніку, завалювали всі можливі інстанції заявками про мітки і підозрювали одне одного. Ця параноя посилювалася, адже інформація тоді ширилась просто з космічною швидкістю. Проте ця історія з мітками закінчилась буквально за кілька тижнів. Ну, але її вистачило, щоб просто збити нас з толку, налякати, нашкодити, відвернути увагу від чогось реального, ну і зрештою витратити час на вигадані проблеми. Російські війська тим часом залишають спеціальні мітки вже на дахах житлових будинків. Не треба так вражати. Час для цієї операції був вибраний дуже вдало. Люди розгублені, не знають, чого очікувати, сім'ї розділені, армія ворога рухається в бік столиці, інформація змінюється чи не кожні кілька хвилин. Ще одна, і навіть, можливо, більш небезпечна історія тих днів – це полювання на всюдисущих російських диверсантів, яке обернулося для нас провокуванням дружнього вогню. Емоції перших тижнів повномасштабної війни, хаос і недостатній рівень координації між підрозділами і структурами зіграли на руку росіянам. І як це не сумно визнавати, дружній вогонь у таких ситуаціях не виключення. Так було і на сході України у 2014 році. Зрештою, так було і під час початку світових воєн. Її захопили російські диверсанти у день, коли про ДРГ вперше заговорили у столиці. Тепер у Києві це щоденна загроза. Але росіяни не зупинялися, адже треба було накручувати далі. В усіх соцмережах, різноманітних групах, каналах і месенджерах з'являлися повідомлення про прорив російської колони. Чи ДРГ на швидкій, чи ДРГ на білому таксі із посиланням на всім відомого кума в СБУ, чи зятя в ГУР, які, цитую, попросили максимально розповсюдити. Такі повідомлення провокували ще більший хаос і частково призвели до загибелі людей у Києві та багатьох інших містах України. Це ще одне нагадування. Поширюйте інформацію лише тоді, коли можете впевнитися, що вона із достовірного джерела. Навіть якесь на перший погляд, ну ніби безневинне повідомлення у Вайбері від подруги, друга вашої тітки може наробити великої шкоди. Не треба робити шкоду в Україні. Робіть її в Росії. Тут, принагідно, я вас попрошу скинутися на дрони збірні, які ви знайдете в описі до відео. Дрони будуть ліквідувати ворогів, можливо, навіть і на їхній території. Якщо ви дуже-дуже сподобали собі це відео, то закиньте, будь ласка, туди кілька гривень. Таким чином я буду бачити, що відео вам подобається, а гроші підуть на дрони, а дрони будуть ліквідовувати російську армію. Мені здається, прекрасна ситуація. Ну і якщо ви вже тут, то підпишіться на цей канал і поставте мені лайк, будь ласка. ІПСО – це операції, що вже цілком легалізовані у структурах Збройних сил різних країн. Але хто і коли вперше додумався використовувати подібні методи для ведення війни? Що, як я скажу, що психологічними прийомами у своїх цілях користувалися ще українські козаки? Насамперед, почнемо із найочевиднішого. Козаки використовували на полі бою бубни, барабани, тулумбаси, литаври та інші музичні інструменти не лише як інструмент передачі інформації для власного війська, але і для психологічного тиску на ворога. У 17-18 століттях і козаки, і інші війська активно використовували дезінформацію. Так-так, старим добрим фейкам вже сотні років. Наприклад, тоді посилали до ворога підставних полонених, які брехали про потужність свого війська, про кількість зброї, про наявність резервів, зайняті позиції і таке інше.
Ця брехня мала спровокувати непродумані дії противника, заманити його у пастку чи відволікти. Поширення чуток використовували для провокування бунтів у війську та дискредитації командування ворога. А знаєте, кого саме ми можемо називати батьком психологічних воїн-козаків? Богдана Хмельницького. Він надавав велике значення організації розвідувальної служби. Користувався традиціями козацького військового мистецтва, закладені Северином Наливайком, Петром Конашевичем Сагайдачним, Михайлом Дорошенком та Іваном Сулимою. Хмельницький у своїх універсалах до населення та інструкціях до розвідників наполягав на необхідності створення в стані ворога відчуття приреченості, напруги та непевності. Дуже сумно та іронічно водночас, що таке відчуття в Україні стояло роками після смерті Хмельницького. Всі ж пам'ятають про руїну. Але повернімося до ІПСО від Богдана Хмельницького. Так, перед переможною Корсунською битвою наприкінці травня 1648 року Хмельницький поширив неправдиві дані про кількість козацького війська. Після цього командувач польської армії Потоцький почав ухилятися від бою, втратив стратегічну ініціативу та вже задовго до самої битви зазнав психологічної поразки. Ось вам і ІПСО, що змінило хід історії. Будемо сподіватися і вірити, що усі психологічні операції наших військових завжди будуть не менш успішні, ніж ті, які вдавалися Хмельницькому. І розвіють йому неволі, світ правди засвітить. І помоляться на волі невольничі діти. Окей, наступне ІПСО буде вже ближче до наших часів. Під час Другої світової війни Марлен Дітріх мала дуже популярну в Німеччині пісню. Вона називалася «Лілі Марлен», і там щось співають про розлучення солдата з коханою. Ну, може здатися, що це просто чергова пісня про нерозділене кохання, але насправді все набагато складніше. І ні, не тому, що пісня німецькою. Лілі Марлен, американська розвідка, коли радіо було ще на піку популярності, вирішила спробувати використовувати його для того, щоб підірвати моральний дух солдатів Німецького рейху. Співробітники спецслужби стали залучати найкращих письменників, музикантів і виконавців Голлівуду для запису нових композицій. Марлен Дітріх була однією з ключових учасниць проєкту. Пісні, які вона виконувала, повинні були викликати у німецьких солдатів огиду до війни та бажання здатися. Вони були спрямовані на те, щоб солдата охоплювала туга і щоб вони не хотіли воювати. Своїми піснями Дітріх намагалася їх просто деморалізувати. І за інформацією американських спецслужб, це справді працювало. Цікаво, а пісня «Ванька, встанька» – це теж частина якоїсь спецоперації? Ванька, встанька, що таке? Приготуй собі пакет. Бо я тут більше покладаю надії на творчість гурту Surface Tension. Що ж, будьмо відверті, американським спецслужбам відверто скарб впав з неба. У них була американка німецького походження Марлен Дітріх. Ну, ідеальна кандидатка на «Ein gute Deutscher». А у нас одні хороші руски, як не Піонтковський, то Арестович. О, Арестович українець? Ху, перепрошую, просто деколи важко сказати, напевне. Я знаю, що це відео складне. Тут багато інформації та місць, де можна погоріти. Тому давайте на хвилинку відволічемося і поговоримо про вічне та майбутнє. От де ви бачите себе за 5 років? Ну окей, ми зараз в Україні маємо складність у плануванні на довгий термін. Може, тоді 5 місяців? Чи 5 тижнів хоча б? Так, планувати зараз таки складно. Якщо так добре подумати, то складнощів вистачає. От, наприклад, при підготовці цього відео зібрав мішок прикладів, як росіяни поширюють брехню про нас за кордоном. Декілька прикладів обговоримо далі. І тут знову повторюся. Якщо ми не будемо про себе розповідати, то ніхто не буде. У 2014 році однією з наших проблем був брак спікерів на високих посадах зі знанням англійської. Українцям знати англійську критично важливо для нашого майбутнього. І це те майбутнє, про яке можемо говорити. І говорити англійською. Якщо ви хочете її вивчити чи покращити, пропоную вам звернутися до мовної агенції Яни Козаченко Ever English. Це команда сертифікованих мовних тренерів Кембриджського університету,
яка понад 8 років поспіль навчає топ-менеджерів, політиків, керівників найбільших компаній України і не лише. Одним словом, в українських бізнесових та політичних кулуарах знають Ever English. Так, у Ever English створюють індивідуальні програми для кожного, враховуючи ваші професійні вимоги, графік і конкретні виклики. За промокодом FUTURE ви отримаєте 10% знижки на навчання. А для перших 5, хто придбає хоча б один місяць навчання через Instagram агенції, вже заготовані подарунки. Сильна англійська – це сильна Україна. А ми – це Україна. Вивчайте англійську в мовній агенції Яни Козаченко Ever English. Якщо вам сподобався заспокійливий ефект цього ролику, відмотайте на початок. А якщо ви готові рухатися далі, то нічого не рухайте. Я зараз вас перекину у захопливий світ таємних операцій та наших способів протидії. Що ж, але німці у Другу світову також використовували радіо у своїх пропагандистських цілях. Вони транслювали на Британію радіопрограми такого собі лорда Хо-Хо, а насправді члена Британського союзу фашистів Вільяма Джойса. Бляха, ну в них назва була. Ефіри лорда Хо-Хо були орієнтовані на британських, американських та канадських військових, а також на цивільне населення Об'єднаного Королівства. Він намагався схилити слухачів до думки про необхідність миру з Німеччиною на умовах Гітлера, вміло маніпулюючи як правдою, так і брехнею про успіхи Вермахту. Йому належали всі ці повідомлення типу «давайте домовлятися» чи там «політики хочуть нас розсварити», ну і таке інше. Нічого вам не нагадує? Можливо, саме про цей випадок згадує Ліна Костенко рядками, бо всі слова були уже чиїмись. Але без образи, Ліна Васильівна. Згодом цей Джойс потрапив у полон до британських військових. Попри те, що у Джойса не було британського громадянства, за зраду короні його засудили до смертної кари. А ми всі сподіваємося і віримо, що російські пропагандисти і брехуни теж отримують найвищу можливу міру покарання. Американські спецслужби ж намагалися протидіяти такій пропаганді німців. Наприклад, вони зображували ведучого програми у вигляді віслюка Лорд Його. Цікаво, чи є заміри якоїсь ефективності цієї дії. Під час війни у В'єтнамі американці використали місцеву забобонність про те, що душі загиблих, яких не поховали на рідній землі, блукатимуть біля місць своєї смерті і тероризуватимуть живих. Вони записували страшні крики людей, накладали на них шуми, в'єтнамську релігійну музику, крики тварин. А вночі транслювали записи через гучномовці в напрямку сіл і лісів, де могли переховуватися партизани В'єтконгу. Я тут зроблю маленьку вставку, але якщо ви вразливі, то краще скрутіть на 3 секунди звук. А тепер ще один історичний стрибок. Цього разу в бік античності. Адже там також не недооцінювали вплив на психіку під час війни. Геродот писав, що під час походу персів на Грецію у 5 столітті до нашої ери Ксеркс I показав полоненим грецьким шпигунам, яких перед цим попередили, що стратять, показав їм своє військо і відпустив на волю. Він сподівався, що греки почують про могутність персів, злякаються і не чинитимуть опір. Розрахунок справився лише частково. Перший рішучий бій персам дали спартанці і термопільські ущелині, чим дали грекам час на підготовку, а усьому людству – безсмертний мем. This is Sparta! А під час походу на Рим у 3 столітті до нашої ери Ганнібал засилав попереду війська шпигунів, які поширювали чутки про страшних бойових слонів. Мабуть, це той випадок, коли високий рівень культури і освіти міг грати проти Римської імперії. Бо як злякатися бойового слона, якщо ти не знаєш, що таке взагалі той бойовий слон? Гадаю, мешканців якихось не таких освічених племен ця інформація могла взагалі не зачепити. Схожої тактики, що і Ганнібал, дотримувалося і монгольське військо Чингісхана під час завоювань у Азії та Східній Європі у 13 столітті. Поперед війська йшли шпигуни, які поширювали у містах чутки про те, що насувається величезне військо, яке неможливо навіть порахувати. Не те, щоб перемогти. У 1241 році монголи розбили угорців у битві на річці Шайо і захопили королівську печатку. Тоді монгольський хан Бату наказав написати лист від імені короля Бели IV із наказом військам здатися і не чинити опір завойовникам. Лист скріпили печаткою і розіслали у різні частини угорського королівства. Так що фейкові документи, листи, накази, розпорядження – цілком собі стародавня практика. Тому й не дивно, що у 2022 році інша орда зі Сходу поширювала діпфейкове звернення Зеленського із наказом скласти зброю.
Але якість фейку у монголів точно була вища. І тепер я приймаю ще одне складне рішення – попрощатися з вами. Невід'ємною частиною війни інформаційно-психологічні операції стали ще під час Першої світової. Наприклад, розкидання листівок із повітряних куль або літаків. У них були заклики здаватися у полон, повертатися додому, а також навіть з фото вбитих чи покалічених військових армії, на яку була спрямована ця ІПСО. Німці зображували британців та французів, а ті – німців та австрійців. Цікаво, що тоді російська пропаганда навпаки використовувала фото поранених російських солдатів для внутрішньої мобілізації населення у 1914-15 роках. Вони публікували в газетах фото військових з опіками, мінно-вибуховими травмами, травматичними ампутаціями і з підписом «Звірства німців». Але це спрацювало скоріше у зворотньому напрямку. У Другій світовій було схоже, але щоб поширювати листівки, активніше використовували авіацію та спеціальну артилерію. Плюс листівки розклеювали члени руху опору та диверсанти на окупованих територіях і в тилу ворога. О, і ще є дуже цікавий міф про розіп'ятого канадця. Так, вам правильно почулося. Ну і про хлопчика в Слов'янську теж. Ви ж пам'ятаєте. Взяли ребенка, 3 років, мальчика, маленького, в трусиках футболки, як Ісуса. Британська преса під час Першої світової війни розповідала, що німецькі солдати під час битви захопили у полон і розіп'яли солдата з канадського корпусу. Образ цього солдата надихнув британського скульптора навіть на створення пам'ятника на честь цього невідомого героя. Невідомого, тому що жодних доказів цієї історії не знайшлося. Хоча ми маємо доказ, що росіяни готові вкрасти навіть легенду сторічної давності. Також під час Першої світової війни німецькі полонені у британських таборах писали листи додому про хороші умови тримання, про бажання потрапити додому і щоб швидше закінчилася війна. Їм надавали спеціальні інструкції для написання цих листів із непрямими закликами про складання зброї. За це полонені отримували кращу їжу чи інші послаблення режиму утримання. Цю тактику використовували і під час Другої світової. А зараз росіяни змушують українських полонених писати такі однотипні листи додому. Брехати, що до них добре ставляться у полоні. Але ми вже добре знаємо і добре зафіксовано, на що здатні росіяни. І бачимо, в якому стані повертаються наші з російського полону. Повернімося в ближчі нам часи і географію, в Україну 21 століття. А саме до історії із коронавірусом у Нових Санжарах. Тоді з китайського міста Ухань, де вже розпочалась пандемія ще погано знайомого нам вірусу, евакуювали українців. І це перетворилось просто на суцільний хаос нібито громадського протесту. Люди жбурляли каміння. Один з них пролетів у кількох метрах від нашої знімальної групи. У відповідь евакуйовані з Уханя показували сердечки і усміхались. Тут зіграли декілька чинників. Зокрема, інформаційний вакуум, недостатня комунікація з боку уряду і погано скоординовані дії поліції. Все це лише посилилося від дій російської мережі у соцмережах та провокаторів у натовпі. І ми побачили, як може спрацювати ІПСО. Зараз можна казати, що це було відпрацювання технології напередодні Великої війни і перший серйозний удар по новообраній владі, яка мала великий кредит довіри громадян у той час. Як не дивно, але щось схоже відбулося в лютому 24-го року в селі Космач на Франківщині. Місцеві напали на жінку з 6-річною дитиною в авто, бо були переконані, що ця жінка приїхала шпигувати за їхніми чоловіками на замовлення ТЦК. Люди настільки були збурені, що напали на своїх, незважаючи на здоровий глузд. Це яскравий приклад впливу ІПСО на цивільне населення. Але, звісно, для когось на щастя, а для когось на жаль, були і такі психологічні операції, які не принесли належного результату. Одразу на думку приходить історія про так звану біологічну зброю, яку готують в Україні, або, скажімо, про так звану нелегітимність президента Зеленського і закінчення його терміну президентства. Остаюсь не тільки єдиним легітимним президентом України. Росіяни активно просували наратив про те, що якщо ми не можемо в 24-му році провести президентські вибори, а ми не можемо, бо в нас воєнний стан, то це означає, що президент нелегітимний. Ну, в мене про це є окреме відео, запрошую подивитися. Можливо, тоді росіяни сподівалися, що ми забудемо, через кого саме у нас воєнний стан? Складно сказати. В інтернеті намагалися влаштувати штучну дискусію за допомогою куплених блогерів, ботів
і корисних дурачків. Це підігравали пропагандистські сюжети російських чи проросійських медіа. Але чи то все було зроблено напрочуд неякісно, чи то українці вже настільки загартувалися і втомились, але зусилля тоді були марними. Хоча, звісно, хтось на це та й купився. Так само провалилася одна із улюблених жахалок російських пропагандистів про біолабораторії чи хімічну зброю. Після початку повномасштабного вторгнення росіяни намагались використати тему уявної ядерної загрози, щоб представити свою агресію як необхідний, цитую, превентивний удар. Ну, типу, це все є, якщо ми не нападемо, вони скинуть на нас ядерне оружие. Та якби було, хлопці, може вже б і скинули. І зараз в російських медіа періодично з'являється інформація про те, як, цитую, за таємним наказом Зеленського ми створюємо, цитую, брудну бомбу. Десь поміж новинами про нелегальну торгівлю органами чи інфікованих птахів, що ми хочемо зробити їх біологічною зброєю. Цілком ймовірно, що тут ми бачимо класичну російську тактику – звинувачуй інших у тому, що ти робиш сам. На наше щастя, росіяни програли і у спробі переконати наших партнерів у тому, що ми продаємо комусь їхню зброю. Але хоч це і призвело до певного обговорення теми серед міжнародних партнерів, однак після перевірок усі зрозуміли, що це не більше, ніж чергова спроба росіян дискредитувати українців і позбавити нас такої необхідної допомоги. Про деякі операції можна сказати, що вони мали частковий успіх. Наприклад, спроба, чи краще сказати, божевільна фіксація росіян на тому, щоб переконати всю планету, що ми маємо якісь сентименти до нацизму. Звідси, мабуть, і людожерські ідеї денацифікації, і що там ще цей придурок Путін хотів. Але в цьому випадку це вже точно класичне російське звинувачення інших, так мовити, на випередження. Адже в самій Росії є чітка проблема із толеруванням та пропагуванням нацизму. Чи, точніше, росіяни не вважають це проблемою, бо факти прихильності росіян до нацизму є, а боротьби із цим – ні. Значить, росіянам окей? Як там вони кажуть? Як діди в 45-му? Тільки от питання, чиї діди? Как когда-то нацисты, творившие расправы на оккупированных территориях, они задумали устроить показательную казнь, кровавую акцию устрашения. Як у класичній ІПСО, вони використовували вигадану інформацію, у яку додавали трішки реальності, робили з цього мікс контенту і сприяли поширенню цього такого салату як доказ нацизму. На жаль, частково це спрацювало. По-перше, у американських та європейських медіа роками виходили статті про черговий абсурдний нібито доказ цієї тези. По-друге, деякі партнери довго відмовлялись передавати зброю нашому Азову. І це відбувалось, зокрема, і через згенеровані Росією історії. Добре, що хоча б тут розібралися та правда перемогла. У червні 24-го року американці зняли заборону. Добре, що розібралися, шкода, що так довго. Але це свідчить, що ніколи не можна недооцінювати російську брехню. Бо те, що для нас з вами очевидне божевілля та фейк, а не якась реальна новина, для когось може бути єдиною інформацією на цю тему в житті і, відповідно, з великою вірогідністю вважатися правдивою. Погана новина для нас – аж до занепаду Росії нас будуть закидати цією дурнею. Хоча я не хочу вас залякувати і нагнітати, тому одразу скажу. Але чомусь є і гарні новини. Ми можемо вже цьому протистояти. Насамперед, потрібно пам'ятати, що один з головних пріоритетів ІПСО – це вплинути саме на вас. А за себе ми ж можемо подбати, хіба не так? У першу чергу треба вмикати критичне мислення, коли споживаєте інформацію в інтернеті. Споживайте відповідально те, що можна написати і на алкоголі, і на вході в інтернет. Чому ви маєте вірити цій новині? Цьому акаунту чи цьому блогеру. Деколи ми переживаємо, що наші старші батьки чи інші родичі недостатньо захищені. Чи наші молодші родичі. Зрештою, всі однаково під прицілом росіян. Тут у мене є гарна, щира порада без рекламної вставки. Щоб подбати про безпеку своїх рідних, порадьте їм проєкт довідка.інфо. Там багато корисних статей із перевіреними порадами на різні актуальні теми. Тому якщо ви хочете більше дізнатися про інформаційну гігієну і бути впевненими, що ваші рідні не піддадуться черговому ІПСО, скористайтеся ресурсом довідка.інфо. Вони навіть у Вайбері є. Плюс на сайті можна безкоштовно завантажити брошуру із порадами з безпеки, медицини та спротиву. Ось таку.
Якщо нема часу читати весь сайт, дайте батькам цю брошуру. Там не так багато сторінок. Як би не було, зараз ворожі напади на такому рівні – наша постійна реальність. Тож розуміти, як це все працює і як себе від цього захистити – наш головний обов'язок. Тому поділіться цим відео з друзями і рідними. А також споживайте інформацію відповідально. Та в жодному випадку не поспішайте розносити чергову, терміново суперважливу новину із якогось сумнівного джерела. Дякую усім, хто додивився відео до цього моменту. Велике прохання так само до вас підтримати збір на FPV-дрони в описі. Також велика подяка в Міжнародному фонду відродження за підтримку цього відео. І, звичайно ж, велика щира подяка людям, які на Патреоні чи Buy Me Coffee підтримують цей проєкт. Саме завдяки вам виходять нові відео. Дякую вам та будьте живі і здорові!